Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в Тернополі відзначають 479-ту річницю від дня заснування міста. Традиційно свято розпочали з урочистої літургії до свята Успіння Пресвятої Богородиці та річниці міста в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Князя Острозького. О 12-й годині в головному корпусі Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола відкрили музей національної слави. Ініціатор проєкту «Музей національної слави» Богдан Бутуковський каже, музей створили, переобладнавши лекційну аудиторію коледжу. Тепер там розміщено 16 інформаційних стендів про громадських діячів та історичні віхи України кінця 19-го, початку 21-го століття. На презентації музею виступили студенти коледжу. Вони розповіли про участь молоді в історії України від періоду хрещення Київської Русі до війни на Сході. Буремне 20-те століття зажило собі неабияку славу. Дві світові війни, сотні збройних конфліктів. Війна зайшла на схід України. Війна за волю, війна за мир. Молодіжний рух в Україні пройшов важкий історичний шлях у своєму розвитку. Вже на теренах України на початку 20-го століття діяли молодіжні організації «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Це відкрита аудиторія. Тобто будь-яка молодіжна організація може подати заявку на Галицький коледж і провести тут якісь заходи. Чи це МНК, чи це Пласт, чи це там Сокіл, чи Правий сектор, чи Нацкорпус. Тут багато, до речі, представників цих організацій присутні. Це така буде платформа для спілкування, для якихось там ідей національно-патріотичних, навіть ідей по розвитку міста. Дизайнер музею національної слави Руслан Назаренок каже, в оформленні використав три кольори. Це білий, чорний і сірий. Вони символізують наше життя. Світле майбутнє біле. В нашій історії також були негаразди і чорні віхи, а також буденність, сіра буденність. Ось. Із цієї сірої буденності з'являються історичні фігури, які прагнули створити нашу країну, дбали про неї, віддавали своє життя на її благо. За словами директорки Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола Марії Баб'юк, вартість спорудження музею – понад мільйон гривень. 300 тисяч з них – з громадського бюджету міста. Решта – з бюджету коледжу. Почали створювати цей музей близько півроку тому. Надалі тут діятиме лекційна аудиторія для студентів коледжу. Діана Ярошенко, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні о 15-й годині відкрили три бронзових іменних зірки на Алеї зірок у Тернополі. Їх присвятили ведучому Ігорю Пелеху, директору народної хорової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу, багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю. Четверту зірку присвятили 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Як відкривали нові зірки на алеї, бачила наша знімальна група. Алея зірок знаходиться на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 22 бронзові зірки. Першою відкрили зірку, присвячену 30-річчю Тернопільського товариства «Вертеп». Право відкрити її надали ініціатору заснування алеї зірок, міському голові Тернополя Сергію Надолу, політв'язню Ігорю Олещуку, членам «Вертепу» Тарасу Гребеняку та Наталі Гавдиді. Кожному члену товариства «Вертеп» приємно усвідомлювати, що те, що зробило товариство за 30 років, помічено громадськістю, що громадськість співає зараз і колядки, які товариство відроджувало, збираючи по віддалених селах, що в Тернополі використовується весільний обряд, який відновило фактично наше товариство, що члени товариства вже більше 20 років співають в катедрі, як церковний хор. На відкриття зірки трагічно загиблому телеведучому з Тернополя Ігорю Пелеху приїхали його доньки Соломія та Юстина. Я пам'ятаю, що він був дуже веселим. Він багато грав на гітарці, ми там підспівували десь на Новий рік. Збиралася така величезна компанія, всі сиділи, слухали, щось співали. Ну і було дуже весело постійно. Такий дуже світлий чувак. Я думаю, він би сів десь біля зірки і почав грати на гітарі. Третю іменну зірку директора народної хорової капели «Зоринка» Ізидора Доскоча відкрила його дружина Анжела Доскоч, яка нині керує цим колективом. Ізидор, направду, зробив дуже багато для міста, виховуючи таких зоринят. Тому пам'ять його заслуговує на таке.
Біля зірки багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю облаштували усі його нагороди та кубки. Дружина Андрія Світлана Пушкар каже: йому дуже важливо було визнання, і важливо було прижиттєве визнання. Мені жаль, що він зараз цього не бачить. Дуже шкода, справді. Для мене це дуже сумна подія. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, імена нових зірок затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Всі листи спочатку подаються, потім розглядаються громадськими організаціями, потім приймається рішення виконкому, і тоді вже приймається виготовлення зірки. Це ціла процедура, яка йде протягом року. Ці зірки нагадують про тих людей, які дійсно варті, які зробили в історії Тернополя внесок і в культурі, і в спорті. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Алею зірок відкрили 28 серпня 2011 року. Першими на ній розмістили зірки, присвячені Ігорю Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демкеву та Івану Марчуку. Торік алею поповнили імена архівіста та краєзнавця Богдана Хаварівського, журналіста Григорія Бурбези. Ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. І зірка, присвячена 150-річчю Товариства Просвіта. Виготовляють зірки у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка, повідомив Олександр Смик. Сьогодні близько 12-ї години поліцейські знайшли тіло 10-річного хлопчика, який втопився у річці Дністер. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Його сьогодні зранку шукали 3 водолази з Чортківського району та 5 рятувальників. Вчора до пошуку долучали черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільну оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагали 30 жителів села Космирин та 30 працівників Нацполіції області. За словами Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика з села Космирин надійшло до поліції позавчора, 26 серпня, близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати. Виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщипнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Сьогодні о 18-й годині в селі Нападівка Лановецького району відбудеться панахида за загиблим в зоні операції об'єднаним сил 20-річним Віталієм Субком. Поховають бійця завтра о 9-й ранку на місцевому кладовищі. Зустрічали тіло Віталія в новозбудованій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Снігурівка, де 300 місцевих жителів вшанували його пам'ять молитвою. Також у селі Бурсуки відправили молебень. Дорогою до села Нападівка, де народився та жив Віталій Субко, люди стояли на колінах. Нагадаю, 25 серпня в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув військовослужбовець 35-ї бригади морської піхоти Збройних сил України з Тернопільщини Віталій Субко. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язки військового комісара Лановецького районного військового комісаріату майор Олексій Резнік. У Бурсуківській громаді оголосили день жалоби. Раніше проживав в селі Бурсуки разом з сім'єю, закінчив 9 класів, після того навчався за межами області, здобував освіту. Так сталося, що близько 2 років підписав з власної волі, напевно, що контракт з Збройними силами України і захищав наше світле небо на теренах, східних теренах нашої держави. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.